Вот это окно в комнату, они отжали здесь язычок, и я когда зашла, оно было вот так приоткрыто. Окно, вот этот валялся на полу горшок с цветами, этот горшок тут задержался. Ось таку картину побачила пані Світлана, коли повернулася додому. Її не було лишень добу. У 4 кімнатах розкидані речі. Пройти по будинку було неможливо. Поліція оцінила збитки в 10 тисяч гривень. Медали мамины, папины, нумизматические монеты, бижутерию прямо в такой стеклянной шкатулочке. Красивая шкатулочка, там старая была просто. Там это все лежало, вот тут вот, тут лежало все это. Шампуни там, зубные пасты и все это прочее. Потом что, роутер, вот что. Я без него как без рук. Впевненість людей у надійності пластикових вікон – велика помилка. Фахівці кажуть, аби їх відчинити, достатньо докласти трохи фізичної сили і скористатися двома викрутками. Грабіжники вже навчилися таким хитрощам, тому легко можуть потрапити в будинок. Експерти радять встановити спеціальні захисні системи. В избежать таких моментів потрібно встановлювати, як мінімум, найдешевше рішення – це ось така ручка, яка йде з ключом. Вона фіксується і не дає... скажем так, легкому открытию, легко вскрыть само окно. Также оно очень помогает, если есть маленькие дети, чтобы они не могли сами открыть окно и, скажем так, выйти в него. Крім того, щоб вберегтися від пограбування, фахівці радять встановити на вікна решітки. Налякати незваних гостей та убезпечити оселю допоможе і сигналізація. Ну, также существуют сами замки, которые... Вот здесь можно посмотреть, что здесь простые элементы. И здесь, скажем так, никаких усилений нету. Бывают замки, когда выходят такие вот подобные крюки, когда он выходит отсюда и фиксируется обраму, и как-то выломать, оторвать его, чем-то задеть, даже большим инструментом, очень проблематично. У поліції кажуть, у 2019-му сталося понад 2000 крадіжок. Однак про підозру оголосили лише третині зловмисників. Днями правоохоронці затримали у Дніпрі ще 3 грабіжників. Їм загрожує від 3 до 6 років тюрми. Працівниками відділу кримінальної поліції була отримана інформація відносно групи осіб, яка займається вчиненням квартирних крадіжок на території міста Дніпро. В ході проведення слідчо-розшукових заходів була встановлена група осіб в кількості 3 чоловік. Віком від 20 до 30 років, які є мешканцями міста Кам'янське. Після вчинення чергової крадіжки дана група осіб була затримана. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».